Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В селі Сапанів Кременецького району автомобіль впав з мосту. 19-річний водій вийшов з авто, дійшов до найближчого будинка та викликав швидку. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, виклик про це до медиків надійшов вчора о 23-й. Хлопця госпіталізували в Кременецьку районну лікарню. У нього переохолодження та закрита черепно-мозкова травма. Баскетбольний клуб «Тернопіль» програв Житомиру в другий рів на оновленому спортивному комплексі, що на вулиці Братів Бойчуків, 4. Про це розповіла директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, рахунок 73-77. Фізкультурно-оздоровчий комплекс, що на вулиці Братів Бойчуків, 4А, відкрили в суботу, 8 лютого. Його ремонтували близько півроку, розповів директор дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Роман Коверко. За його словами, вартість такого ремонту 11 мільйонів гривень, з них 6 мільйонів виділили з міського бюджету і 5 мільйонів з державного. Більше про це далі у сюжеті. Ось так виглядає оновлений спортивно-оздоровчий комплекс. За кілька хвилин тут розпочнеться офіційне відкриття. Після цього відбудеться баскетбольна гра між тернопільською командою і командою із Житомира. Директор дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Роман Коверко розповідає, хто зможе займатися у цьому спорткомплексі. Цей зал розрахований на 510 цих людей. Займатися будуть наші діти, вихованці ДСШ. Також такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол. І так само футзал. Всі групи, які будуть займатися в цьому залі, це буде все безкоштовно. Також відтепер в оновленому фізкультурно-оздоровчому комплексі тренуватиметься і баскетбольний клуб «Тернопіль». Раніше вони робили це в Тернопільському економічному університеті. Директор баскетбольного клубу «Тернопіль» Ігор Білоус каже, оновлене приміщення відповідає вимогам вищої ліги з баскетболу. На сьогоднішній день цей зал відповідає вимогам. Ну, я думаю, що навіть суперлігу можна тут грати, чемпіонат України серед команд суперліги, але бажано більше, тому що суперліга може з кожним роком прогресує, вимоги стаються більш жорстокіші, скажімо так, і можуть не допустити для вищої ліги, бо зал повністю підходить за всіма стандартами. Роботи тривали більше ніж півроку. Роботи йшли на умовах співфінансування, тобто ми отримали 5 мільйонів – це кошти з державного бюджету і 6 мільйонів – це кошти з міського бюджету. По суті, це був не ремонт, а будівництво нового комплексу, тому що все нове. Нові сучасні енергозберігаючі стіни, сендвіч-панеля, трибуни на 500 місць, підтрибунні приміщення, розтягалки, душові, нова сучасна підлога, сучасне табло, сучасна система звуку, пожежна сигналізація. О 18-й годині відбулося офіційне відкриття і початок турніру. Гратимуть команди 4 періоди по 10 хвилин. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ця гра завершилась перемогою тернополян з рахунком 81-76, розповіла Галина Федорович. За словами директора дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Романа Коверка, фізкультурно-здоровчий комплекс функціонує близько 30 років. Його створили у 1989 році. В ньому проводять тренування та ігри з футзалу, гандболу, баскетболу і волейболу. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.